Замість армії – лава підсудних. 5 кримінальних справ відкрито за ухиляння від строкової служби на Черкащині. Про це повідомляють в обласному військовому комісаріаті. Поки за грати ніхто не сів, усі порушники відбулися умовними покараннями. Також понад 100 осіб притягнуто до адміністративної відповідальності. За словами військових, найчастіше косять від армії працівники супермаркетів, банків та автозаправних станцій. Є деякі, такі комедійні історії, можна цілі детективи писати. Коли з прибуттям представників військового комісаріату цілі фірми закриваються, всі уходять у відпустку. Працівники кадрових органів і керівники лягають на лікарняні.